Лот 224-29, це лот дитячого одягу до 2 років, бренду Cool, у фірмових упаковках є слюнявчик та боді. Це 100% котон, також шапочка та тапочки маленькі для дітей. Так, все виглядає. У лоті 16 штук, лот буде коштувати 920 гривень і собівартість однієї одиниці 57 гривень. Всім дякую, заробляємо разом!